зараз України вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар і війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини. Миколай мандрує світом, так було в усі віки. Наших прадідів, дідів, козаків і чумаків, землеробів, моряків, захищав від ворогів. А тепер його благаєм, ми найперше про бійців, щоб здоров'я дав недужим, віри в серці назавжди. Під опіку взяв кордони і зігрів захисників, нагадав дитинства казку, велість чуда у душі. Миколай, святий угодник, з подарунками спішить, хай вам дасть життя щедроти, від негоди захистить. Щоб був достаток в хаті та здоров'я у дітей, щоб сім'я була багата та пошана від людей. Щоб ви були під захистом святого день від дня, хай не буде в житті злого, тільки злагода сьогодні і щодня. Я благаю тебе, Миколаю, захисти українських синів. Дай їм сили, відваги, хоробрості в цій безглуздій і клятій війні. Святий Миколай чудотворець, добрий і помічний. Благаю тебе щиросердно, мир Україні пошли. Нехай святий оберігає, в усьому завжди помагає. Хай перепони прибере і щастя більше принесе. А від нас прийміть подяку за волю, за ризик, сміливість, за захист своєї землі.